вітаю, 11 в Україні. СТН про найважливіші новини цієї години. Мене звати Олександра Роздорожна. Водій легковика та п'ятеро пасажирів, що перебували у салоні, отримали травми різного ступеня тяжкості. Це наслідки аварії на оболоні, що сталося на Гостомельському шосе. Вантажівка зіткнулася з автомобілем «Шевроле», бо не пропустила легковик. На місці події працюють правоохоронці, відкрито кримінальне провадження. Водій вантажного автомобіля під час руху не надав перевагу легковику, у результаті чого відбулося зіткнення цих транспортних засобів. Внаслідок цієї автопригоди постраждали водій «Шевроле» та 5 пасажирів, які знаходились у салоні його машини. Зараз всі потерпілі доставлені до медичного закладу з метою надання їм необхідної допомоги. У свою чергу правоохоронці на місці продовжують опитувати свідків та очевидців цієї автопригоди з метою об'єктивного розслідування. Сьогодні мало відбутися чергове засідання у справі Владислава Мангера, якого підозрюють в організації вбивства херсонської активістки Катерини Гандзюк. Що зараз відбувається у суді, розкаже наша Ольга Киселевич. Вона стежить за тим, що буде відбуватись на засіданні. Олю, вітаю, тобі слово. Вітаю студію, вітаю Олександра. Власне, ми зараз перебуваємо біля Шевченківського суду. Тут, власне, мало початися судове засідання про відсторонення з посади пана Мангера. Але суддя захворіла і засідання не розпочалось. Також о 14:30 має але сам пан Мангер з'явився на засідання. Також о 14:30 у Шевченківському суді має відбутися розгляд про продовження запобіжного заходу та о 17:15, власне, ще має бути ще одне засідання по справі Мангера, тільки в апеляційному суді. Наразі в мене вся інформація. Продовжуємо залишатися на місці та слідкувати за подіями в студії. Дякую, Олю. Будемо чекати від тебе подробиць у наступному випуску. Далі до подій на Сході. Більше сотні снарядів із заборонених мінометів випустили бойовики по українських військових. Минулої доби окупанти здійснили 9 обстрілів. З мінометів калібрів 120 та 82 міліметри гатили в районі Водяного, Гнутового, Новозванівки, Новоолександрівки, Новолуганського, хутора Вільного, Попасної і Лобачевого. А з гранатометів та стрілецької зброї вели вогонь біля Кримського. Внаслідок обстрілів один український захисник отримав поранення. Водночас, за даними розвідки, двох окупантів було знищено, у одного поранено. Також збито ворожий безпілотник типу «Орлан-10». І вже з опівночі противник двічі обстріляв з мінометів наші позиції біля Лебединського і Водяного. У столиці на Подолі загорівся житловий будинок. Пожежа сталася на вулиці Білицькій, 31. Спалахнув дах триповерхового приватного будинку. Полум'я знищило 400 квадратних метрів покрівлі, меблі та особисті речі. На місці працювало 15 пожежно-рятувальних машин та понад півсотні вогнеборців. Постраждалих немає. Причину виникнення пожежі з'ясовують. А на Борщагівці вночі палали мафи. Спочатку на вулиці Жолудєва біля ринку загорівся металевий кіоск із продажу овочів та фруктів. Потім вогонь перекинувся на 3 сусідні торгові точки. Внаслідок пожежі овочевий кіоск згорів повністю, а в інших пошкоджено вітрину, обладнання та віконні рами. Причини пожежі встановлюють. У столиці триває реконструкція Шулявського шляхопроводу. Як зміниться розв'язка на перетині проспекту Перемоги із вулицею Вадима Гетьмана, у ці хвилини розповідають на прес-брифінгу. Пропоную послухати наживо. Якраз зараз очікують посадовців і фахівців, які розповідатимуть про реконструкцію розв'язки на Шулявці. Наша знімальна група продовжує стежити за тим, що буде відбуватися на прес-брифінгу. Подробиці розповімо вам у наступному випуску. Не пропустіть. Півтисячі скарг про незаконне отримання пільг надійшло на гарячу лінію Мінсоцполітики. Телефон, за яким можна здати сусіда, працює з жовтня 2018-го. Трохи раніше запустили сайт, де будь-хто може перевірити, чи отримуєте ви субсидію. Наші журналісти вирішили опитати людей, чи подзвонили б вони на гарячу лінію, якби їм стало відомо про факт порушення. Та навіть уявних знайомих кияни не поспішають здавати. У міністерстві кажуть, люди не усвідомлюють, що таким чином допомагають красти у самих себе. Та навіть із отриманих повідомлень переважна більшість не підтверджується, адже дзвонять ті, хто просто хоче і має зуб на сусіда. Якщо хороші сусіди,
Я, может быть, и нет. Ну, не могу сказать конкретно, потому что, ну, не знаю. Если какие-нибудь там такие плохие соседи, сдала б, может быть, с потрохами. Теоретично так, а як практично воно б склалося, не можу дати точну відповідь. Ну, в теорії так, мабуть, варто совіщати про такі незаконні дії, як і будь-які інші правопорушення в нашій державі. Треба бути свідомим громадянином. Всі громадяни мають розуміти, що витрачаються їхні кошти, які могли б піти на збільшення пенсій, на ремонт доріг, на функціонування освіти, охорони здоров'я і так далі. Це все державний бюджет. Тому ми намагаємося поступово таким чином пояснити громадянам, що фактор використання коштів – це також їх сфера відповідальності. Зустрічає весну яскраво. В Національному музеї літератури відкрилась виставка «Ікебани». Це мистецтво створювати вишукані композиції із живих квітів та гілочок, започатковане понад 550 років тому в Японії. Експозиція, створена майстрами найдавнішої школи у світі «Ікенобо», налічує близько 60 робіт. До 9 березня можна побачити як традиційні форми «Ікебани», так і композиції у вільному стилі. Головне правило для відвідувачів – дивитися на них прямо, аби розгледіти інь і янь. Якщо по одну сторону більше рослинності, що тягнеться до сонця, там і є світле начало. Щоб створити таку композицію, варто гармонійно поєднати об'ємні квіти із тонким гіллям, зробити акцент лише на одному кольорі і залишити чимало простору. Але найголовніше в роботі – асиметричність, аби надати композиції природної форми. Бо симетрія – це застой. Має бути завжди рух від такого швидкого руху до спокою. І в кожній композиції має бути такі от, якби, обов'язково підкреслені сезони, сезонність. І в той же час оці гармонії між рухом, спокоєм, великим, маленьким, світлим, темним. Ізумітельне впечатлення, дуже. От, така красота, така теплота від цього всього. Від сьогодні в Україні святкують масляно. Це стародавнє слов'янське свято, що символізує проводи зими і очікування весни. Гуляння народу триває тиждень і завершується прощеною неділею 10 березня. Головний символ свята – сонце, завдяки теплу якого пробуджується природа. У цей період було прийнято готувати млинець, адже він подібний до небесного світила. За традицією, кожен день має свою назву і призначення. Приміром, у понеділок – зустріч. У цей день роблять крижані гірки. У давнину вірили, що чим далі котяться сани, чим гучніший сміх над крижаною горою, тим кращим буде врожай. Ну а вже завтра – загравання, коли влаштовують веселі ігри та пригощають млинця. У 15 років про нього почули чернівці. У 20 заговорила вся Україна, а пізніше його запросили до Москви, але він відмовився, бо надто сильно любив Україну. Сьогодні легендарному українському композитору і поету Володимиру Івасюку мало б виповнитися 70. Пісні «Червона рута» та «Водограй» принесли йому всесвітню славу. Та крім них, він написав більше 100 пісень, півсотні інструментальних творів та музику до кількох спектаклів. Володимир Івасюк прожив коротке, але гідне життя. У квітні 1979 року композиторові зателефонували, він пішов з дому і більше не повернувся. А вже 18 травня митця знайшли мертвим у лісі під Львовом. Офіційну версію самогубства ніхто не повірив, тож прощання із Володимиром Івасюком перетворилося на масову акцію протесту проти радянської влади. Такі новини маємо на цю годину. Більше про важливі події із життя країни та столиці розкажемо вже о 13:00. До зустрічі!